Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головне. Мітинг біля будівлі міської ради, конфлікт у сесійній залі та навіть фекалії. Як відбувалось чергове пленарне засідання позачергової сесії міської ради – далі у випуску. У Миколаєві сталася аварія, є травмовані. Аварія на водопроводі у дворі житлових будинків по вулиці Озерна та Лазурне затоплено дитячий майданчик. Про ці та інші події більш докладно. Пікет, бійка та кухлики з нечистотами. У Миколаївській міській раді зірвалось позачергове засідання міської сесії. Біля Миколаївської міської ради пікетом без гасел і транспарантів зібрались містяни. Виступають за відміну результатів конкурсу на керуючу комунальну кампанію. Пікет у нас сьогодні проводиться, щоб не підвищували тарифи і щоб виграла. Щоб з нами працювала компанія, яку ми оберемо, а не те, що нам роблять. Серед пікетувальників – ці молодики. Ми не даємо коментарів. Ну, в принципі, а ви за чим сюди прийшли? Посмотрети. А на що? На людей. Просто подивитися? Так. Да. Інтересно. Чому ж тоді у центрі стоїть? Просто інтересно. Друга ждемо. Частина пікетувальників зайшла до сесійної зали. Розпочалось засідання. Прошу проголосувати. Депутати затверджують порядок денний, коли до зали входять двоє хлопців. Будь ласка, поліція, там допоможіть, розберіться, що там трапилось. Хлопці цілили фекаліями у депутата міської ради Владислава Єнтіна. Також нечистоти потрапили на Олену Кісельову та Сергія Мотуза. Та не чіпайте мене, я це переживу все. А цих потрібно повиховувати. Добре бути хоробрими героями, коли до зали пускають. А ось коли у часи Януковича боялися містом пройти, і опозиція, вибачте мене, переслідувалась, я би подивилась, які герої вони були. У мами та бабусі під спідницею тарганів давили, сміливці сопливі. Чоловіків, що облили депутатів, затримали поліцейські та відправили до райвідділку. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич оголосив 15-хвилинну перерву, аби прибрали нечистоти. Після перерви депутати так і не зібралися. Фракції одна за одною в знак протесту залишали сесійну залу. Містяни, що прийшли підтримати цікаві їм питання, направились до кабінету Миколаївського міського голови. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Після оголошення перерви сесії міської ради Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зустрівся із жителями будинків, які обслуговує фірма «Місто для людей». Вимагали розірвання угоди з керуючою компанією. Ми вас вибрали. Ідіть, нас підтримуйте, людей, а не бандитів. Предложите компанію, яка буде обслуговувати. Дайте список домів. Запропонуйте компанію, яка буде вас обслуговувати. Дайте список будинків. Не треба мені там встановлене, не встановлена форма і так далі. Приготуйте договори, які у вас є. Ось дивіться, як можна працювати. Ось що можна так працювати. Да не оріть ви, я не з вами розмовляю, Єнтін. Послухайте. Поэтому продолжаем. Скажите свою позицию конкретно. Вам надо отменить полностью конкурс «Місто для людей Николаев». Все, точно. Півтори години люди вимагали припинити угоду з керуючою компанією. Розмова тривала на підвищених, і міський голова пішов із зустрічі. Кроме того, что у меня есть обязанности городского головы, у меня есть еще и чувство личного, собственного достоинства. Я не собираюсь здесь, вот в такой манере с вами общаться. Я ухожу с этого заседания. Щоб мер в односторонньому порядку своїм рішенням розірвав, оскільки це незаконно. Це не відповідає бажанням людей, вимогам. Ми не хочемо бачити цю керуючу компанію у себе. У нас є ЖЕК-пілот, який прекрасно, ну не дуже добре, але справлявся.
Учасники цієї зустрічі розійшлись і не дійшли згоди. Питання керуючої компанії планували розглянути сьогодні о 19-й на засіданні сесії у залі адміністрації центрального району. Воно не відбулося. Засідання перенесли на 5 жовтня. І до інших подій. 12 людей травмовані під час аварії, що сталося сьогодні на вулиці Троїцькій. Серед них 7 дітей. На даний час одна дитина госпіталізована. В результаті аварії травмовані пасажири маршрутки. Серед них 7 дітей. Про це повідомив головний лікар Миколаївської обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін. К нам в больницу було доставлено 7 дітей з ДТП. Дітки... До нас в лікарню було доставлено 7 дітей з ДТП. Дітки у відносно задовільному стані. Їм надана вся необхідна допомога. Вони були повністю обстежені, оглянуті всіма фахівцями і відпущені під амбулаторне спостереження додому. Одна дитина залишилася у нас. Там травмований ніс. Дитина залишилася у нас під наглядом. Серед дорослих травмовані 5. Про стан їхнього здоров'я розповів речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Дорослих 2 жінки, 57 та 61 рік, з травмами, госпіталізовано до лікарні швидкої медичної допомоги у травмпункт. Стан їх оцінюється як середньої важкості. Ще звертались за допомогою 3 людини, їм оказана перша медична допомога, і вони направлені на лікування додому, тобто амбулаторно. Вадим Букур – водій вантажівки. Припаркував машину на узбіччі біля будинку на вулиці Троїцькій, аби вдома взяти речі. Мав їхати у відрядження до Нового Бугу. У цей час в транспортний засіб їхала маршрутка номер 43. Зібрався виходити, відкривати двері. Зібрався виходити, відкривати двері. Удар. Думав, щось з машиною сталося. Може, колесо, як зазвичай на фурі. У дзеркало подивився, а тут маршрутка стоїть. Відразу все зрозумів, вийшов. Перекрили рух, почали тут потерпілим допомогу надавати. Швидкі приїхали. Водій маршрутного таксі номер 43 В'ячеслав Наталенко розповів, що зіткнення сталося через те, що його засліпило сонце. Получилась така ситуація, що дуже сильно осліпило сонце і завершали обгон моєго транспортного средства. Вийшла така ситуація, що дуже сильно засліпило сонце і здійснювали обгін мого транспортного засобу. І так як я відволікся на звуковий сигнал автомобіля, сталося зіткнення з причепом вантажного автомобіля. Пасажири, значить, я відкрив двері, почав всім, у кого були візуальні ушкодження, почав надавати допомогу, аптечку. Коротше, всім допомагав, кому можна було. Я прошу вибачення, чесно. Через зіткнення у маршрутки заблокувало двері. Пасажири вибиралися через задній вихід. На місці аварії працювала поліція. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами. Санкція за вказаною статті передбачає покарання до 3 років позбавлення волі. Наразі слідчі встановлюють усі обставини події, а також її причини. Для цього вже призначені відповідні експертизи та проводяться слідчі заходи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У дошкільному навчальному закладі номер 75, де цього тижня виявили тріщини на стінах будівлі та призупинили навчальний процес, частково поновлять заняття з 8 жовтня. Так виглядає один із 2 блоків дитячого садка номер 75. Його вихованці на заняття прийдуть наступного понеділка. Це вирішили на міжвідомчій комісії, розповіла начальник управління освіти Ганна Личко. Сьогодні була чергова комісія, яка переглянула знову ж таки стан будівлі. Комісією прийнято рішення, що в другій половині дитячого садочку, де не відбувалися оці тріщини, що можна починати з понеділка здійснювати освітній процес. Але знову ж таки спостерігаємо. Навчальний процес у блоці призупинили через тріщини на стінах. Вони з'явилися у понеділок. Скликана була також в понеділок комісія у складі представників МЧС, у складі представників Інгульської адміністрації, були спеціалісти з управління капітального будівництва, також наші інженери по будівництву.
Дві сотні вихованців дитячого садка на час роботи комісії розподілили по навчальних закладах, розташованих неподалік. Розпочали і перевірку будівлі. З блоку, який дав тріщину, винесли всі меблі та інвентар. Зараз його огородили. Завтра огородження змінять на металеве. Рішення прийняла комісія. Складено акт, підписаний в Ленінсько-Інгульському райісполкомі і підписаний членами комісії. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко говорить, попередньо на капітальний ремонт блоку необхідно 1,5 мільйона гривень. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Добу без води у системі та з водою на дитячому майданчику. Аварія сталася у дворі житлових будинків по вулиці Озерна та Лазурна у Заводському районі. Сьогодні вранці працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» розпочали роботи на водопроводі. Продовжить Вікторія Андрушків. Зараз на дитячому майданчику, де сталася аварія, працює бригада аварійної служби «Миколаївводоканал». Розчищено місце для заміни ділянки. Техніка поїхала сюди за трубою 9-метровою. Зараз її транспортують на місце аварії. Залишилися роботи слюсарні, вирізати частину аварійної ділянки та покласти нову трубу. Після виконати заміну і запустити воду. Ольга Боброва живе в сусідньому дворі. Говорить, зі своїм дворічним сином приходять гратися на цей дитячий майданчик кожного дня. Ми вже прийшли на майданчик, коли власне аварія вже сталася, то ми тільки вже побачили, як фонтанчик б'є так на цьому дитячому майданчику. Велика була така лужа з водичкою. Жінка говорить, що працівники аварійної служби комунального підприємства «Миколаївводоканал» 3 жовтня вранці приїжджали на цю ділянку. Десь об 11-й годині, і потім в день не було аварійної служби. І ось зараз йдемо і побачили, що трапилось, і малий захотів поглядіти на екскаватор, тому зупинилися. Чому сталася аварія, розповідає начальник відділу водопровідної мережі комунального підприємства «Миколаївводоканал» Лариса Танцюр. Провівши земляні роботи, визначилося, що зрізало трубу в районі розтруба. Саме тому змінюють ділянку труби приблизно 9 метрів разом із засувкою. Це вже друга аварія, яка сталася на цій ділянці водопроводу. Вперше дитячий майданчик затопило у 2017 році. Для того, щоб він був цілісний і була якісна заміна, ми робимо більший обсяг роботи, щоб в подальшому не повертатися до цієї ділянки. Ремонтні роботи тривають. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. О 18:30 «Миколаївводоканал» поновив водопостачання. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.